даний момент ще триває розгляд проєктів номінаційним комітетом. На сьогоднішній день ще з 91 проєкту нам залишилося розглянути 23 проєкти. Всі проєкти, з якими можна буде, які допущені до голосування, з ними всіма можна ознайомитися на порталі ternopil.budget.edm.ua. Тобто це є сайт. На цей сайт теж можна знайти через сайт міської ради, перейшовши через посилання. І на цьому порталі буде опис всіх проєктів. Голосування за проєкти стартуватиме з 25 жовтня по 8 листопада. Відтак, мешканці з того самого числа зможуть голосувати як через портал ternopil.budget.edm.ua, також в ЦНАПі, через взявши з собою паспорт, можна буде прийти особисто на бланку проголосувати за той чи інший проєкт. Хочу нагадати, що кожен мешканець може проголосувати за один великий та один малий проєкт. Великий проєкт може бути максимум 1 450 000 гривень, а малий проєкт – до 300 000 гривень.